Оцей підхід з S-функціями дозволяє нам створити, так би мовити, емпіричний метод пошуку диференціалів з високими ймовірностями, який я зараз буду певним чином формулювати. От. Лише мені знадобиться декілька допоміжних позначень. Ну, значить, ще раз, ми домовилися, що якщо в мене є оце вектор, xj, так? То xj з i – це його і-тий бід, а тоді xj від i до k – це буде підвектор, так? Від ітого до ката. Мене здається, нумерація бітів була все ж таки саме старша номера мінус 1, а молодший він праворуч від номер 0. Ну, я сподіваюся, це зрозуміло. Відповідно, для кожної S-функції f від x1 до xm я можу побудувати так звану часткову функцію, так? Це от ця S-функція, але обчислена лише до катого біту. Відповідно, аргументами тут будуть підвектори від 0 до k-1. Так само від 0 до k-1. Це значить підфункція. Обчислення значення функції f і зупинили її на катому кроці. Так, відповідно, вам згенерували збіти від нульового до мінус першого. Так. От. І тому нам на вході потрібні лише біти від нульового до мінус першого від ваших вхідних аргументів, тому що старші біти взагалі не використовувалися обчислення. Так. Тобто ця ката часткова функція, це буде функція змножини кабітових векторів, обмножину кабітових векторів. Так? Не? Ну, так само я можу розглянути і розподіли часткових S-функцій. Так? Тобто ввести собі ймовірність ПК. Так, це буде ймовірність, яка визначається векторами x1, xm. Так, щось я вже туплю. А, ну добре. Значить, буде тут ось там. Тут буде x1 відповідно до мінус 1. Xn від 0 до мінус 1. Дорівнює z від 0 до мінус 1. Значить, для фіксованого z. Часткова S-функція також є S-функцією, відповідно, можна і також її розподіл визначити. Більш того, алгоритм обчислення цих ймовірностей ПК, він буде такий самий, як алгоритм обчислення наших ймовірностей, звичайно. Просто він зупиниться після катої матриці. І одразу там поставить L, а не буде продовжувати ці матриці далі обчислювати. О. Але є в нас дуже цікава властивість. Так, ще дещо треба сказати. На що у вас порожні аргументи, порожній вихід, ми будемо вважати ймовірність одиниці. Ймовірність одержатись нічого, ніщо, ну все ж одиниці. Так. От. Має місце така теорема, яка називається лема про спадання ймовірності. Належить Бірюкову і Білічка, ви знав таке. Білічка. Він це все вигадав.
Так от, в усіх оцих позначеннях, які я тут щойно ввів, оця послідовність ймовірностей, вона лише не спадає. Ну, не зростає, що справді. Доведення, ну воно просто насправді. Дивіться. Нехай ЛК – це множина отаких кабітових входів, для яких виконується ось ця рівність. Це буде множина таких x1 відповідає к мінус 1, xm відповідає к мінус 1. Що? Ну, так лінки це переписувати. От які задовольняють цього лінія, так? От. Ну і звідси відповідно, що маю. Що у нас імовірність ПК, це буде потужність множини ЛК, так? Кількості таких іксів, які задовольняють цьому рівняння. Поділити на їх загальну кількість, це буде 2 в степені КР. Так. А чому саме так? Ну, тому що тут, взагалі кажучи, n-бітові вектори в мене індукуються імовірності. Але старші біти в нас не виникають взагалі. Тобто тут буде на 2 в степені n-k в степені n, і тут буде ще 2 в степені m-k в степені n. Воно скорочується просто. От. І залишається лише те, що в мене є. Так. От, згодні? Добре. Тепер дивіться. От в мене множина LK плюс 1. Так? Множина кабітових векторів, яка задовольняє нашому рівняння. К плюс 1 бітових. Але ж оскільки функція обчислює послідовно усі біти, якщо ваше рівняння задовольняється у К плюс 1 бітах перших, то і у К перших бітах воно також задовольняється. Так? Але при цьому не кожні К бітів, які вас задовольняють, дадуть вам К плюс 1 біт, який вас задовольняє. Так? Тому я стверджую, що якщо взяти тут усі вектори, і викинути в них старший К плюс перший біт, кати виходить, так, то я одержу один якийсь вектор звідси. Так. Але якщо я візьму один якийсь вектор звідси і домалюю десь тут якісь наступні біти, я можу як одержати вектор звідси, так і не одержати його. Так. Тому я стверджую, що має місце ось така нерівність. Тобто кожен вектор звідси, це множина векторів, так, може бути одержана якимось вектором звідси шляхом домальовування певних бітів. Так. Але не усі біти, і буде 2 в степені m, бо ви до кожного з m векторів домальовуєте по одному біту. Так. Не усі ті системи векторів, які одержуються, будуть задовольняти рівняння на капус першому кроці. Деякі з них зникнуть. Тому найбільшу кількість я можу одержати таку, справжня кількість буде меншою. От. Ну і відповідно звідси маємо, що P K плюс перша, це буде L K плюс перша поділити на 2 в степені M на K плюс 1. Так. І це буде не перевищувати 2 в степені M, а тут L K, так. А тут 2 в степені M K на 2 в степені M, 2 в степені M скорочується. А залишається, ну, власне, ПК залишається. Ну, і відповідно, бачите, що рівність буде лише тоді, коли усі вектора з ЛК і усі їх можливі подовження будуть задовольняти рівняння на наступному кроці. Це, ну, не так, щоб дуже імовірна подія була. Тобто, зазвичай там є вектори, які не задовольняють. Подивіться ще раз уважно, чи все вам зрозуміло з цим доведенням. Ну, я скажу, лема насправді проста.
Вона навіть інтуїтивно очевидна, але що у вас співпало 4 біти, ну це більш ймовірно очікувана подія, ніж що у вас співпало 64 біти, так? Ну, воно просто строго проводить цей факт. Не? От, і ми це можемо використати для такого собі методу гілок та границь для пошуку диференціалів з високою ймовірністю. Це у нас буде. Наслідок. Да. Якщо позначити через QK диференціальну імовірність цієї катої часткової функції, ну і відповідно тут диференціал буде альфа 1 від 0 до k мінус 1. Альфа М від 0 до К-1 переходить у гамму так само від 0 до К-1. От. Ну, то маємо знову, що Х0 більше равно Х1, більше равно Х2. Більше дорівнює Х. Знов-таки, чому? Тому що ці диференціальні ймовірності – це розподіли похідних, так? Який є з функціями, відповідно до них застосовано лемма про розкладання ймовірності. От як ми це на практиці використовуємо? Ну, треба нам знайти якийсь 64-бітовий диференціал для додавання, да, з XOR-ом. От. Ну, ви знаєте, що якщо розглянути на 64 біти, а скажімо, перші 4 біти, так? От. То там деякі диференціали одразу дадуть 0, скажімо, так? От все, якщо воно 0 на 4 бітах, воно буде 0 і далі, викидає, так? Деякі диференціали дадуть великі ймовірності, деякі маленькі. От взяли б числа для 4 бітів, усе дає маленьку ймовірність, викинули їх нафіг. Залишились лише там 4-бітові диференціали з великими ймовірностями. Ще 4 біти накинули, от. Тобто подовжили ці диференціали ще на 4 біти, обчислили знову ймовірності. От. Воно знову, ну, деякі великі ймовірності стануть маленькими, так, деякі залишаться великими. От ті, які стали маленькими, викидаємо, вони не збільшаться. От і так потихеньку, по шматочку докидуєте оці вектори у диференціал і знаходите диференціал з великою ймовірністю. А кількість обчислень при цьому буде завжди коригуватись, бо ви викидаєте ну, багато варіантів, так? Ви не усі можливі диференціали перебираєте. От. Тобто для додавання, якщо по 4 біти, то ви накидаєте по 12 бітів на кожному кроці. Це 2 в 12 перебор. Якщо у вас 64 ділено на 4, там 16, ну це буде сумарно 16 помножити на 2 в 12, 2 в 16 обчислень. А якщо перебором, ну, 2 в 64 в кубі обчислень. Ну, це, погодьтесь, зовсім інші числа виходять. От. Так, ну, якщо відкрити оригінал статті Бірюкової Вілічка, вони там це твердження довели саме для ймовірностей, причому конкретно для ймовірностей XDP і ADP, які ми розглядали позаминулих лекціях. От, причому для ймовірності XDP це твердження випливає з теореми Ліпмана і Моріаї безпосередньо, з аналітичної форми випливає, так? Для ADP, ну, там вже треба цей загальний підхід використовувати. От. Я вам формулюю в найзагальнішому вигляді, який є для S-функції, які над бітами. Тобто це для довільної S-функції, для довільного розподілу, для довільної операції, що також має форму S-функції. От, це все справедливо. Ну і, власне, користуючись цим, щодо менше фреймворк, ну, є наразі два промислових фреймворки, які шукають диференціали різних шматків ферів з криптосистем з великою ймовірністю. Це фреймворк Велічкової мухи і фреймворк Гаетана Льорента. Не Льорент, мабуть, а якийсь Льорен, я у французькому, не дуже. От. Але то Велічкова це використовується точно. Тобто він оці ймовірності, диференціали шукає не просто перебором. Він ну, цю оптимізацію використовує. Льорента там трохи інший взагалі підхід був до аналізу ерів з криптосистем. Він такий більш практичний, менш аналітичний. От,
там багато оптимізованого перебору використовує. От. Але фреймворки працюють. Можна користуватись ними. Так. Ну тоді, мабуть, на сьогодні все. У мене залишився ще один шматок, я його наступного разу розповім, бо він був якийсь там трохи більше часу, ніж в мене залишилось до кінця пари. Дякую.